Ефір телеканалу АТR продовжує «Заман». Підбиваємо підсумки понеділка, 26 лютого. В студії для вас працює Софія Бляєва. Дивіться сьогодні у випуску. Один день відтермінували окупацію Криму. 26 лютого 2014-го. Тисячі кримських татар виступили за єдність України. Туреччина, Канада та країни Європи. Акції до Дня спротиву Криму російській агресії проводять у різних куточках світу. Вони поїхали з Криму, щоб боронити Україну на Донбасі. У Києві відкрили фотовиставку «10 життєвих історій кримських воїнів АТО». Акція солідарності з людьми, які живуть в окупованому Криму. У ці хвилини триває на Майдані Незалежності у Києві. Серед організаторів Меджліс та низка громадських організацій. Мета заходу – продемонструвати тим, хто зараз вимушено живе в окупації, що про них пам'ятають на материку і так само чекають дня звільнення Криму. На Майдані Незалежності працюють наші журналісти. Ми можемо зараз подивитися, що там відбувається. Робочої групи Конституційної комісії України. При цьому учасники мітингу солідарності повністю поділяють і підтримують вимоги і ініціативи багатьох політичних та громадських об'єднань і організацій України щодо надання Криму статусу національного Рома, синхронний готовий, Роман Анатолійович. Організації кримсько-татарським народом свого права на самовизначення у складі незалежності. Власне, зараз ми перебуваємо тут на Майдані Незалежності, де продовжується акція в підтримку жителів Криму, які лишилися на окупованій території. Зараз безпосередньо ви бачите, йдуть виступи представників організаторів акції. Вже до цього виступили представники Меджлісу, Ескендер Борієв, голова Меджлісу Рефат Чубаров. Варто сказати, що тут на акції присутньо десь близько 150 людей. Це не тільки кримські татари, це і українці. Ми вже встигли поспілкуватися з деякими із учасниками акції. Вони безпосередньо, люди вийшли в підтримку політв'язнів, і пропоную послухати пряму мову. Я прийшов сюди, тому що ці хлопці, яких я тримаю в руках фотографії, це якби мої земляки, і вони перші. Вася, от, наприклад, він пропав одразу, що в 14-му, Олешка ви знаєте, де зараз. Прийшов їх підтримати, так сказати. Я сам з Севастополя, і в мене багато друзів залишилось в Криму, досі знаходяться там. І я не можу стояти осторонь, коли наш український народ, який складається з багатьох груп, в тому числі кримських татар, зараз під тиском знаходиться в Криму. Власне, на початку акції прозвучали гімни України та гімни кримсько-татарського народу. А от наскільки я вже зрозумів, акція приходить до кінця. Рефат Чубаров сказав, що акція триватиме 40-50 хвилин. Почалася вона близько 18:10. Ми продовжуємо залишатися тут і розкажемо більше в наступних випусках. Це був наш кореспондент Віктор Пономарьов. Докладніше про акцію ми розкажемо згодом. Не пропустіть. День спротиву Криму російській окупації. Так зараз офіційно планують називати 26 лютого. 4 роки тому під стіни Верховної Ради Криму вийшли десятки тисяч кримських татар, аби завадити проведенню сесії парламенту. Верхівка Ради намагалася ухвалити рішення про вихід півострова з України. Були під парламентом і прибічники приєднання Криму до Росії із триколорами та георгіївськими стрічками. На площі відбулися сутички. Призначена на 26 лютого сесія так і не відбулася. Завдяки активним діям українських патріотів анексію півострова вдалося відкласти на один день і показати, що добровільне приєднання Криму до Росії – це міф. Як це було? Далі без коментарів. У нас нет сепаратистских
лозунгах сегодня, успокойтесь, пожалуйста, все нормально. Потому что на Крым сегодня это автономная республика Крым, она в составе Украины находится. Мы не позволим нарушать целостность Украины и заявлять от имени народов всех в Крыму какой-то банде, кучки провокаторов. Крымская власть будет состоять только из крымчан. Украина, едины! Вот так и будем всегда. Они вообще не трезвые сюда пришли вообще. Вино, манабах из баллад. В этой стороне были россияне, мы находились с той стороны. Они явно не пришли с мирным протестом. Верховна Рада розробила постанову про точний перелік усіх в'язнів Кремля. Вже цього тижня він буде винесений на голосування. Про це під час міжнародного форуму «Окупований півострів. 4 роки опору», заявила перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Тим часом українські високопосадовці та міжнародні партнери переконані, санкції проти Росії мають посилюватися. Про що іще говорили на форумі, розповість наша Олена Стецюк. 4 роки окупації Крим досі закритий для міжнародних моніторингових місій. Тому й порушень прав людини немає у міжнародних звітах, заявила віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. В уряді визнають, незаконно ув'язнених вже сотні. Масштабне порушення прав людини в Криму, масштабне порушення прав кримсько-татарського народу, корінного для Криму народу, повинна постійно бути предметом уваги міжнародної спільноти. Випадки порушень прав людини в Криму найбільш кричущі в єврозоні, переконана депутат Європарламенту Ребека Гармс. І це доводить, що кримські татари не хотіли анексії та чинили опір. Всі розмови про зняття санкцій з Росії недопустимі. Санкції повинні діяти, поки Путін не виведе свої війська з території України і не відмовиться від стратегії викривлення подій в Україні. Хочу висловити протест тим представникам Німеччини, які говорять про зняття санкцій. З Європою солідарні Сполучені Штати. Санкції існуватимуть, допоки Україна не відновить суверенітет. На думку голови Меджлісу Рефата Чубарова, санкції проти Росії мають посилюватися. Санкції, які сьогодні прийняті по відношенню до Росії, вони є достатніми для того, щоб в якійсь мірі зупинити російську агресію проти України, проти інших, можливо, своїх сусідів Росії, але вони є вкрай недостатніми для того, щоб змусити Росію повернутися в межі міжнародного права. БТРи, літаки та крилаті ракети – яскраві приклади того, що Росія нарощує військову присутність у Криму та становить небезпеку для усього Чорноморського регіону. Якщо в 2013 році військовослужбовців Російської Федерації в Криму було близько 12 тисяч, зараз ця цифра перевищує 31 тисячу російських військовослужбовців. Тим часом в районах, наближених до Криму, зростає захист населення, звітують у постійному представництві президента в Криму. Реальну спроможність у сфері паспортизації в районах, наближених до Автономної Республіки Крим, зросте вдвічі для кримчан.
вже долітку. У прокуратурі Автономної Республіки Крим кажуть, на мітингу 26 лютого 2014 року вже були переодягнені російські військові. І цьому є докази. Дії окупантів на території Криму прокуратура кваліфікує як воєнні злочини. 130 кримінальних проваджень, у яких досліджуються факти порушення, грубого порушення прав, і, зокрема, це 250 фактів. За цими фактами прокуратура Криму вже звернулася з відповідними листами до Міжнародного суду, аби притягти до відповідальності вищих посадових осіб держави-окупанта. Олена Стецюк, Ельдар Ісматов, Іслам Пінка, Заман, АТР. Кримські воїни, які боронять Україну на Донбасі. До 4-ї річниці окупації Криму у Києві показали фотопроект «Кримська лінія вогню». Це 10 портретів, 10 життєвих історій кримських воїнів АТО. Подробиці розкаже наша Олена Царенко. Нас так воспитали, когда приходит враг на твою землю, к твоей семье, ты должен защищать. 33-летний Сергей, позывной Евпатория, рассказывает, в 2014-м старался объединить в Крыму украинское сообщество, столкнулся с сопротивлением, поэтому вынужден был уехать на материковую Украину. Добровольцем пошел в ряды вооруженных сил Украины, воевал в АТО. Он до сих пор не может принять аннексию полуострова. На его родственников в Крыму до сих пор давят так называемые силовики. Для родичів я сказав, що якщо їм дуже потрібно, хай вони краще відрікуться від мене там для них, бо приходять ФСБ, перевірочки. Анексія – це така подія, яка наклалась відбиток на житті нашої родини. Ми були присутні при подіях. Це були і військові захоплення, це і цивільні захоплення військових частин. Среди этих портретов крымских воинов 50-летний Евгений рассказывает, когда штурмовали феодосийских морпехов, помогал защищать военную часть. После аннексии Крыма приехал воевать на Донбасс. В зоне боевых действий получил несколько ранений. Контузия, глаз не видит, позвоночник. Под каждой фотографией история воина и его позывной. Вирішили не називати прізвища, а назвати позивні, щоб продемонструвати цю, знаєте, кримську приналежність. Бо в нас є музикант з позивним Хайтарма, який є барабанщиком. В нас є люди з позивними Євпаторія чи Ускут, які, знаєте, поєднує власне ці кримські місця. В нас є люди з позивним Татарин. На выставке в Крымском доме собрали 10 работ Крис Кулаковской. Именно она выбирала героев для будущей выставки, снимала портреты, записывала интервью. Ми обирали героїв, всі вони мали бути пов'язані з Кримом, або це кримські українці, народжені в Криму, або кримські татари, які повернулись в Крим після депортації. Різний вік від 25 років до 62, різний соціальний статус. Ці хлопці, яким нам всім треба поклонитися, бо вони... Тут всі ці портрети, яких я знаю, а я багатьох цих людей знаю, вони за власним бажанням добровільно пішли захищати Україну. Выставка будет работать в Крымском доме до конца марта. Елена Царенко, Никита Проскурин, Заман, АТР. Акції проти окупації Росією Криму відбулися у різних куточках світу. Люди вийшли на протести, зокрема у Туреччині, Фінляндії, Німеччині та Канаді. Про все це докладніше розкажуть мої колеги. У Стамбулі до будівлі російського консульства принесли чорний вінок. Це такий собі символ, що Крим стане цвинтарем для окупантів. Загалом підтримати півострів, який нині в окупації росіян, вийшли стамбульці і представники кримсько-татарської діаспори з 15 міст та провінцій Туреччини, а також з Румунії та Сполучених Штатів. Також до 4-ї річниці анексії Росією Криму посольство України в Туреччині та місцева община кримських татар організували тематичну виставку і конференцію. А це вже Хельсинкі. І там на акцію підтримки територіальної цілісності України вийшла українська діаспора в Фінляндії та фінські друзі України і кримсько-татарського народу. Люди вигукували гасло «Путін геть із Криму».
центр Берліна. І тут, поблизу Бранденбурзьких воріт, також відбулася акція проти окупації Федерацією Криму. Ініціатори розповідають, для них вкрай важливо було привернути увагу до долі кримських татар, які змушені залишати свої домівки, бо окупанти чинять проти них репресії. Підтримка кримських татар лунала із-за океану. Так, у канадському Торонто активісти зібралися у Квінс-парку. В руках вони тримали плакати «Крим – це Україна» і «Звільніть Крим». Учасники акції в Торонто також виступили на захист ханського палацу в Бахчисараї від псевдореконструкції російських окупантів. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. Діти з окупованого Криму виступили на півфіналі східного регіонального конкурсу дитячої творчості «Яскраві діти України». Захід відбувся у Краматорську на Донеччині. Крім кримців, у ньому взяли участь діти з різних регіонів Сходу України. Медіне Курцейтова – наймолодша серед 5 сміливих дівчат, що презентували культуру кримськотатарського народу на східному регіональному конкурсі дитячої творчості «Яскраві діти України». Вона та її подруги подолали понад 12-годинний шлях, аби продемонструвати свою майстерність перед глядачем у зоні АТО. Дівчина розповідає, у всьому намагається брати приклад з відомої землячки, переможиці Євробачення Джамали. Пісня, що виконала дівчина сьогодні, також принесла їй перше місце. Я пела кримсько-татарську народную песню «Восторгай». Это песня про жаворонка. Ему сыпали зерном, а он не хотел кушать. Мне как начали хлопать, я сразу уже расслабилась. Мне не было даже страшно. Виступ складався з візитівки, де конкурсантки розповідали про свою малу батьківщину, про себе та виконували пісню, яку обирали зі списку хитів. Аміна Мамедова, виконуючи пісню «Rolling in the Deep», полонила серця суворого журі та завоювала гран-прі. Перемога Аміни була впевненою і безумовною. Дівчина усе своє життя планує пов'язати із музикою, мріє здобути відповідну освіту у Києві. Я стояла за кулисами, я немножко было волнение, когда я вышла на сцену, я поняла, что сцена сейчас моя, и в этот момент мне нужно выложиться на все 100%, что больше такого шанса не будет. Керівники та наставники дівчат кажуть, аби належно підготуватись до виступів, було вкрай мало часу. Багато з того, що робили учасниці, було для них новим та незнайомим. Очень важно для наших крымских детей то, что они увидели большую сцену, живой бенд, который играет вживую. Это немножечко другая энергетика, другая подача совершенно. Вот. И хотелось бы, конечно же, в первую очередь отметить это, самое главное. Очень много участвуем в конкурсах, но в основном в Крыму. На Украину мы почти не выезжаем. Мы за 2 недели выучивали английские тексты, и это было сложно для детей и для педагогов, чтобы не перетрудить детское горлышко. Вот. Но, несмотря на это, дети справились. Я считаю, что они очень удачно выступили. Аміна Мамедова отримала гран-прі конкурсу. Перше місце посіла Медіне Курцейтова, друге місце і спеціальний приз від виконавиці Іларії в Емілії Курцейтової. На третьому місці Еміне Адилгазієва. А от спеціальний приз від журі отримала Едіє Ахтемова. Дети очень любят петь, и для них как бы открывать новые горизонты и новые масштабы. Это было бы очень интересно поучиться у других детей, посмотреть вообще, что творится в мире, так сказать. Поэтому мы загорелись, подготовили репертуар в краткие сроки буквально. Причем дети никогда не пели на английском, но они у нас запели. Організатори конкурсу зауважують, що поєднати Крим, Донеччину та Луганщину на одній сцені для них було принциповим рішенням. Наш край сегодня, он стремится к миру, стремится к развитию. Сегодня на нашей сцене будет выступать гордость нашей нации. Переможці конкурсу продовжать змагатися у фіналі, який відбудеться вже у Палаці культури Україна у Києві. Дінара Алієва, Заман, АТР. Це все на цю мить. Далі на АТР продовження марафону на честь Дня спротиву Криму російській агресії. Залишайтеся з нами.